Шановні пані та панове, у ці дні ми відзначаємо одне з найзвітліших свят року – Різдво. Це час, коли ми згадуємо про найцінніше – родину, мир, любов і взаємну підтримку. У ці дні ми думаємо також про всіх тих, хто не може провести свята вдома, поруч зі своїми близькими. Дозвольте висловити щиру підтримку всім українцям і тим, які залишаються в Україні, і тим, які нині перебувають далеко від рідної країни. Ми розуміємо, що це непросто зустрічати Різдво в потенційній небезпеці або ж далеко від дому. Але ви не самі. Від самого початку війни ми поруч з вами, Бельгія та Європа, раді допомагати вам, підтримувати, створювати для вас простір безпеки і затишку. Дуже важливо продовжувати це робити. І сьогодні я хочу подякувати кожному, хто простягнув руку допомоги українцям. Житло, робота, підтримка в повсякденних справах, ще навіть просто добре слово. Різдво – це також час надії. Я сподіваюся, що Новий рік принесе мир та дозволить вам як найшвидше повернутися до своїх домівок. Водночас ми завжди будемо раді вітати вас тут, у нашій спільноті. Попри складні обставини, я хочу привітати вас зі святом і побажати тепла в серцях, гармонії в родинах і світлого майбутнього. Щиро дякую за увагу, веселого Різдва і щасливого Нового року. Слава Україні!